Доброго дня, шановні телеглядачі. Розпочинаємо ми з цього пенька. Ну, діло не в пеньку. Ми знаходимося вулиця Чорновола, ВАТ «Калина». Хороше підприємство, яке дає роботу людям. Ну, ми сьогодні його не рекламуємо, просто хочемо розповісти про місто Червоноград в режимі карантину. Цього боку знаходиться вулиця Чорновола, 12. І ми йдемо з своїм колегом, який займається відео, веде відеоблог про Червоноград. Він завжди ходить по вулицях і нічого не знімає. Він знімає, але не коментує. Дивіться, гляньте, яка красота. І спеціально для його хороших підписчиків ми робимо відео з коментарями. Хочемо пройтися по таким якимсь закоулкам, нецентральним вулицям, щоб ви оцінили наше місто. Яке воно різнобарне. Ось такий гарний фасад. У мене друг виготовляє такі фасадні. Можете звертатись, писати в коментарях. Номер скинемо. Що може получитися у вас? Якраз сезон, люди без роботи, якраз би хотіли. От люди, бачите, сидять в машинах. Може колись відео подивляться, лайкнуть. Їх не будемо знімати.
Такі гарні вишні, як то говориться, весною розквітає. Людям вже надоїло, напевно, той карантин. Всі займаються своїми справами. Хто ремонтами, хто дивиться за своїм городом. Доброго дня. Росте щось в вашому городі? Ще не росте, але буде рости. І що ви порекомендуєте того року садити? Картоплю посадив трохи. Бурака, моркви. А маєте ще дачу? Маю, але в Чорному лісі, але автобуси не їздять. І приходиться тут біля свого балкону садити? Ну, а як? Як старі добрі часи. А минулого року що тут садили? Квіти, основно жінка садила, так. А тут прийшлося вже... Прийшлося вже на картоплю перейти. Ціни ростуть. Як вас звати? Іван. Що можете сказати для чорноградців? Поможу. Побажаю всім здоров'я чорноградцям, так само, як і вам, і собі. Най тримаються. Я думаю, що... Що, ми подолаємо ту кризу? Ми подолаємо кризу, і ми владу поміняємо, і все зробимо. Як будемо дружніми. Зрозуміло. Дякуємо. Головне здоров'я. Дякуємо. Ось ми вже і коментарі взяли. Які воно будиночки. А історію... Місто Червонограда трохи знаєте? В якому році приїхали до Червонограда? 83-му? І як, ви зразу сюди заселилися? Чи? Ні, ми тут потім помінялися, я жив на Грушевського. І що, місто Червоноград в 80-х роках розбудовувалося? Розбудовалося трохи, так. Там особливо туди набережна, туди бачу так. Але мені подобалися ці райони. Тут як в селі. Хоча ми жили на Грушевського колись, там де дружба магазин, але мені більше подобалося це тут. Тут як в селі. Вийде, тихенько, посадили. Всі свої, всі один одного знають, так? Ми тут 10 років на тому місці живемо. В 2009-му, а то жили там. Там а що ви хотіли, щоб в місті Червонограді побудувалося? Ну, отой Краснодопліт робили, ну там що зараз? Можна там якийсь кінотеатр, що то? Я там не пойму, що то. Ви за торговий центр, так? Так, ну там, де був кінотеатр колишній. Але люди то в основному так, ну може би якісь кіно скажуть, є по телевізору, та що по телевізору? А я кажу, от в Києві теж є по телевізору, але кінотеатри відкриті. Тобто ви більше за таку. Ну культурно такий якийсь відпочинок десь, щоб ще якийсь парк якийсь відповідний побудували теж, щоб. А що скажете за наш парк зараз? Що йому не вистачає? Бачите, як вам сказати, багато там є таких, що місць, що треба дисципліну тримати, щоб менше сиділи, пили і більше був порядок. Отак я. Що ви вважаєте? Там можна зробити озеленення, кущі додати? Ну, отак зараз ті дерева, бачу, позрізали, як зробили голя. Коли то відросте? Тобто там, якщо взяти по проєкту, можна зробити гарний парк, озеленення з квітами, з кущами. А що за на рахунок кого? Жінка вон, тіватую собі посадила. Сюди. Ну, а на рахунок огорожі, що скажете в парку? О, то огорожу треба зробити. Там поламали, там все покрали. А ви як вважаєте, огорожа має бути... Та не має бути така стіна, як там десь, щоб ніхто нікого не видів, але... А можна зробити, наприклад, з озеленення, з таких туй? Посадити, огородити. Можна так і йдеться до там де спасательні, там де клубугу. То вони так є така сітка, але є там таким озеленені. Я рахував би ситою, так би можна було. Ну і порядок, щоб був. І вечором не перейдеш тим парком. Тобто парк можна окультурити, ще більше додати ну, туди. Так. Вечором не перейдеш. Озеленити його, так? А такі дні, як ті часи, коли нема карантину, то там вечором попробуйте перейдіть. Зрозуміло, а ще що можете додати? Що не вистачає нашому місті? Чи вистачає всього? Ну, може так, може і вистачає. Одно, щоб люди були здорові, чи... Це саме головне зараз. Це епідемія. Добре, дякую вам. Стараємося бути вдома, бо около хати на отворі. Далі. Хіба в магазин там хліб, там все. Але більше то вдома. Виснажує вже карантин психологічно. Вже надоїло, вже би скоріше закінчити цей карантин, вже б люди пішли на роботу. І дочка вон поле вчиться і два місяці вже майже знаходиться вдома теж дитина. Володимир Волинський вчиться. Добре, ще раз будьте здорові, гарно вам. Тримайтеся, вам теж всього доброго. Ось ми взяли ще коментарі, просто пан розговорився, а ми скористались моментом. Виходимо ми на вулицю Будівельна. Там люди сидять, спілкуються, кіт відпочиває. Бачу, люди мають живність, як то говориться, домашніх улюбленців. Так, це Будівельна, 8. Було на Чорновола, перейшли на Будівельну 8. Що ще можу сказати? У мене таке бачення, що людям
треба вже давати роботу. Звичайно, маємо відповідати то всім карантинним нормам, якимсь трошки обмежуватися, перевіряти людей, тестувати, як то говориться, щоб нових спалахів не було. Але як воно в загальному відбувається, по суті, можливо, вже декілька людей перехворіло і самі не знають, що в них навіть було цього. А може і ні. О. Це 2020 рік. Коронавірус знімає маски. Комусь вдягає, а комусь знімає. В прямому і переносному значенні. Звичайно, хочеться якийсь гарний контент ще знімати. Але я думаю, оці всі відео, що Олексій знімає, вони йому принесуть колись дохід на пенсії. І хтось буде дивитися, і історія завжди людей цікавила, як колись було порівняти. Можна подивитися деякі ролики про місто Червоноград там, на початку 2000-х. Ну і фактично, що можу сказати, що будови не міняються так, як було. Сказати, що в нас нічого не будується, будується, але не такими шаленими темпами, як колись наші батьки будували. Отут у нас спорткомплекс. Не будемо входити в історію того спорткомплексу, надіємося, його зроблять. Як його зроблять, ми побачимо. Ми познімаємо паспорт цього об'єкта. Подивимося, як воно виглядає. Як він би мав би виглядати. Минулого тижня була зустріч, тут приїжджали з Львівської обласної ради. Просили. Допомогу. Авторів не будемо озвучувати, тут все є, коментувати не будемо. У нас сьогодні позитивний ролик, просто інформаційний. Так люди знають про цей спорткомплекс і його долю. Хочеться, щоб тут діти ходили займатися, бо спортивна нація – сильна нація, а так прививати спорт. Спорт має бути різного гатунку. Є ігрові види спорту, як то сказати, є індивідуальні, але вони завжди, як не крути, вони завжди командні. Тобто, сім'я, тренер, дитина. Воно вже пов'язано з тим всім. У нас такий пам'ятник. Тут колись був монастир жіночий. Розповідали історію, що тут була границя польсько-українська, тут коли був ще Христинопіль. І тут в цьому монастирі люди, які верталися з Німеччини, з концлагерів, переховувалися тут, їх переводили через Буг на територію України. Тут фасад такий зроблений. Велосипедисти їздять. Хто в масках, хто не в масках. Що можу сказати на рахунок масок? Дотримуватись треба. Але я думаю, не на вулиці, а в таких місцях,
магазинах, наприклад, там, де багато людей, щоб просто ненароком хтось на тебе не пчихнув, а ти на когось не пчихнув. А довести історію, хто був хворий перший, чи другий, чи третій, то майже не практично. О. Молодіж катається на роверах. Спортом займається теж. Теж добре. Любимо велосипед їздити. Можливо. Буде нагода. Продемонструю. Тут у нас розвилка. В'їзд в Червоноград. Трохи незручно, вузька. Хотілося, щоб тут було б щось якесь гарне облаштування, безпечний рух, бо з цього повороту виїжджають і прямо газують, дають туди там швидкість і там є сузір'я. І завжди там стається якийсь ДТП. Там люди на ту сторону теж хочуть переходити. І то освітлення слабе, то обмежуючої швидкості немає. І сказати, що їх там не треба. Треба. І дуже треба, як то говориться. Дивіться, практично неможливо перейти дорогу. От хочу перейти дорогу і мушу якось так оглядатися в різні сторони, не знаю, чи на ту сторону, чи на ту сторону, чи на ліву. Не облаштовано до кінця. Отакі-то справи. Зараз ми йдемо на старе місто. Місто Червонограда, вулиця. Можливо, Богдана Хмельницького. Зараз перевіримо. Шевська. Вулиця Шевська. Богдана Хмельницька, напевно, там вже далі, ближче. Тут монастир є. Відгуки про цей монастир позитивні. Можливо, буде нагода колись прийдемо там. Знімемо коментарі. Життя в монастирі. Тут у нас знаходиться військкомат. Його перенесли. І сімейний лікар. Розташування тут. Дільничий сімейний лікар. Хто може знає, не знає, але є тут. Бачите, люди, хто в свій час встиг побудуватися, облаштувати будиночки. Хто не встиг, є старенькі будиночки. Шевський кабінет сімейного лікаря. Все цвіте, погода хороша. Люди, хто жив в квартирах, собі тут придбали земельну ділянку, будувалися. І у нас так місто розтягується з сучасних будинків до таких звичайних. Тобто ми майже з центра міста дійшли за скільки хвилин? За 20 хвилин спокійною ходою. Тому карантин і обмеження руху маршруток не дає якогось такого буквального обмеження. Люди пересуваються на велосипедах або пішки. Тут район Вегесича у нас. Тут ось з тієї сторони старе місто. Тут у нас знову будови, такі невеличкі будиночки. А там є готель Шато. Ну, хороший готель. Сказати, що він поганий, не скажемо.
Дивіться, бачите, як вулиця облаштована? Є, наприклад, озеленення. Чому в нас в парку не може бути така сама огорожа? Бачите, раз, потім переходимо на звичайну дорожку. Яка вже стоптана. Коли поміняється, коли удосконалиться, не знаємо, але на цьому ми не акцентуємо увагу. Мимоволі просто йдеш і бачиш просто. Хотілося б радувало оку. Рівні дороги і гарний вид. Ось ми знімемо той посілок, і там будиночки. Будуються. Там будуються. Я думаю, воно собі заживе славою. Будемо скоро завершувати зйомку. Бо ми вже багато не знімали, можливо, буде якийсь другий сюжет. То ми продовжимо. Бачите, дві церкви. Гарний вид. Все будемо закінчувати на 25 хвилин. Дякуємо за увагу, ставте лайк, дизлайк. Кому подобається. Думаю, що в майбутньому будемо краще відео робити. А зараз ми просто тренуємося.